надзвичайно важлива для нас подія через те, що тепер Bayer – це надзвичайно молода компанія в новій співпраці з Monsanto. Компанія Bayer спеціалізується на сільськогосподарських продукціях, а також на продуктах харчування та охороні здоров'я. Тому все, що ми робимо в нашій компанії, підпадає під наш головний девіз. Наша наука має служити життю. В нашому підрозділі Crop Science основним завданням нашого підрозділу Crop Science є якраз покращення життя та покращення існування як фермерів, так і загального суспільства. Я думаю, що всі ви знаєте прекрасно, що Україна є одним із найважливіших ринків для сільського господарства, зокрема. Водночас цей завод є надзвичайно прекрасним прикладом міжнародних інвестицій в Україну. Сьогодні мені випала велика честь від імені президента України Петра Порошенка вітати керівництво компанії Bayer з такою визначною подією, колектив компанії Bayer із початком роботи одного із найпотужніших заводів у Європі, а також в Україні. Я вважаю, що це інвестор, скажімо, який зайшов в область, але сьогодні це інвестор всеукраїнського масштабу, тому що те, що сьогодні тут відбувається, це подія не тільки для Житомирської області, а для всієї України, тому що сьогодні збудований завод, який буде випускати 750 тисяч одиниць насіння кукурудзи, 200 мільйонів інвестицій, більше 300 людей, які будуть працювати, будуть сплачуватись податки як в місцеву громаду, так і, скажімо, в державний бюджет. І це якраз символ того, що сьогодні в країні відбуваються зміни, не дивлячись на те, що сьогодні в країні війна, інвестор не боїться йти в Україну, інвестор вкладає в Україну. Це говорить про те, що сьогодні Україна здатна надати, скажімо, все, що потрібно для інвестора, щоб інвестор заходив, будував і розвивався. І зрозуміло, що це все відбувається завдяки тому, завдяки тій реформі, яка відбувається в країні, ініційована президентом України, реформі децентралізації. Тому що сьогодні інвестору стає простіше працювати, тому що децентралізація відбувається на всіх, скажімо так, ланках і стадіях влади. Сьогодні влада стає ближче до інвестора, тому інвестору простіше вирішувати проблеми із владою на місцях. І влада сьогодні по-справжньому стає партнером для любого інвестора. Відповідно, тому і з'являються такі об'єкти і в нашій області, і не тільки в нашій області, а й в Україні.